Усім привіт! Мене звати Надя Гордійчук, я журналістка, онлайн-журнал «Сестри». Ми запустили цикл «Жінки Азову» і зараз поговоримо з Вірою Литвиненко. Вона засновниця громадської організації «Серце назовні», яку створила після загибелі свого сина. Владислав служив у Азові багато років, він був розвідником і загинув, захищаючи своє рідне місто Маріуполь. Добрий день, пані Віро. Дякую вам, що Добрий день. погодились на розмову сьогодні. Я знаю, що ви зараз працюєте і створили організацію громадську «Серце назовні». Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь в цій організації і чому взагалі в ній виникла потреба? Коли спілкуєшся з будь-якими чиновниками будь-якого рівня, вони питають: пишіть листа від громадської організації. І таким чином прийшлось це зробити, щоб легше було комунікувати, щоб легше було якісь вимоги висувати владі нашій будь-якого рівня, і місцевій, і центральній владі, тому прийшлося її створити. І зараз ми займаємось, в принципі, і до цього, до громадської організації, вже другий рік пішов, як займаємось вшануванням пам'яті полеглих захисників України, які загинули при обороні Маріуполя, Київщини. Зараз вже третя штурмова. Я маю щось зробити для пам'яті свого сина. Так виникла ідея на Майдані зробити Азовське серце з азовських прапорців, з позивними всіх наших героїв. Потім виникла далі ідея показати всій Україні, всьому світу, які вони гарні, які вони молоді, вмотивовані, освічені. Якщо ви почитаєте їх біографії, у них майже у всіх вища освіта, в кого по дві. Вони щиро любили свою батьківщину і віддали за неї своє життя. Так створилась в мене, виникла ідея створення цих виставок. Тепер вони мандрують по всій Україні і сподіваюся, що і за кордоном ми теж будемо показувати, чого варта ця війна, який у нас підлий і підступний ворог, і яку страшну ціну ми платимо за нашу свободу. Ось таким чином робимо виставки вшанування, заходи вшанування. Це і на Софіївській площі вже другий рік поспіль у нас стояла ця виставка, це вулична. Ну і по музеях стараємося, щоб якомога більше людей дізнавалось, і ті, хто не відчувають цю війну, щоб вони розуміли, яка ціна цієї війни. Запрошуємо всі навчальні заклади. Я пишу листи від громадської організації на департаменти освіти в тих містах, де проходять наші виставки. Вони пересувні, звісно, що тимчасові, але в Києві, в Національному музеї історії України, вона діє, можна так сказати, на постійній основі. Тобто у нас на меті вшанування, звісно, синів і доньок гарних, які поклали свої життя, але і патріотичне виховання молоді, роз'яснення молодим людям, перш за все, що таке війна зараз? Ви взагалі, виходить, що створили цю організацію після загибелі сина, так, громадську організацію. А Так. розкажіть, будь ласка, за яких обставин він загинув? Що вам відомо? Розказали, що це були дуже важкі бої. У них вся група загинула. Після 18-го числа вже їздили танки, ворог гатив з артилерії. І літаки літали, скидали вже бомби, і фосфорні, і все. Тобто йшли дуже важкі бої вже в центрі міста. І неподалік від драмтеатру вони тримали периметр, і вони лишились вдвох зі старшим по групі. Він служив в групі розвідки спецпризначення. І вони лишились вдвох, їм хотіли надати групу щоб вони розказали, що і як, тобто провели консультації з ними, і вони вдвох вже мали відходити, якби на перегрупування якесь на Азовсталь.
Але прилетіло. Прилетіло, мій син загинув, а його побратим отримав дуже важке поранення. І згодом він загинув в квітні, вже загинув на Азовсталі. Тобто живих свідків, що там було і як там, не лишилось. Ну, тільки зі слів побратимів, які там були на зв'язку, це вони сказали, де що було, як. І я так розумію, що це було неподалік драмтеатру, і він був з будівлі школи, куди він ходив ще хлопчиком маленьким. Я його водила на спортивні секції. Він займався спортом весь час з маличку. І от в будівлі тої школи він прийняв свій бій останній. Це, мабуть, були танкові снаряди. Загинув миттєво. Навіть хлопці розповіли в подробицях, що будівля була, ну, все в пилюки, коли снаряд потрапляє і зносить пів стіни. Його тіло було присипане пилью, і він не рухався. Це говорить про те, що, ну, і характер поранення, що це миттєво все було. Ну, і зараз я так думаю, можливо, в цьому його вдача, що він не страждав. В нього поранень було. Як важко матері знати, коли дитина страждала. Коли хлопці стікали кров'ю, і просто не могли під щільним артилерійським обстрілом, і просто не могли побратими надати будь-яку допомогу або відтягти. І він стікав кров'ю. Я думаю, що це матері дуже боляче. Звісно, це не втіха, миттєва смерть. Але це не є додаткові страждання для родини, що дитина мучилась. Ну і тіла забирали, хлопці не лишали нікого. Вони вночі повертались машинами і старались всі тіла забрати, не дивлячись на щільний вогонь. Вони старались всіх своїх забрати. Там були на Азовсталі рефрижератори, але в них теж були влучання. І вже після того, як прийшлось нашим захисникам покинути Азовсталь, що з тими рефрижераторами, що з тими тілами, воно вже нічого там не працювало, все було розбито. І яка доля там цих всіх тіл, можна тільки жахатись. І, ну, ми отримали збіг ДНК в жовтні. Якраз було у нас відкриття виставки на Софіївській площі в минулому році на День захисника. І в цей день після відкриття я отримала звістку про попередній збіг ДНК. Ну і кремували вже в листопаді. Як ви взагалі дізналися про те, що син загинув? Вам подзвонив хтось з його побратимів чи патронатна служба? Ну, у нас патронатна служба, але зв'язку майже не було. Ми дуже рідко з ним спілкувалися, все чекали дзвінками. Він не казав, де він, але, ну, ми жили в Маріуполі, тому ми здогадалися. Він сказав, що на такому місці, де можна пережити ядерну війну. Ну, ми думали, де може бути ця у них дислокація, і зрозуміли, що це можуть бути Азовсталь, ну, або якийсь завод. Ось це було 18 березня. Він вийшов на зв'язок, ми поговорили. За сестру, за свою переживав двоюрідну, бо вона виїжджала з дітьми з Маріуполя, і її просто, ну, насильно угнали їх в Росію. Зараз вона вже виїхала, але, ну, він переживав дуже за неї і написав, що Віку відправляють в Рашку. Багато про що говорили. Він питав, як там Волноваха, бо вони розуміли, що у них від Маріуполя до Волновахи там десь 60 кілометрів. Десь посередині Волноваха, якраз посередині між Донецьком і Маріуполем, десь 60 кілометрів. Він запитав, як
як волна ваха. Ну, кажу, якраз точаться бої вже на півночі, волна вахи. Ну, він так здохнув і сказав, що... Що він ні про що не шкодує. Він сказав, що я хочу, щоб ви знали, що я ні про що не шкодую. У нього 25 березня день народження. І, ну, ми вітали, звісно, його. Але повідомлення ніхто не відкривав навіть. І вже через 2 тижні, десь 7 квітня, з патронатної служби позвонили і повідомили. Виходить, він загинув за кілька днів до свого дня народження, так? За 2 дні. 23-го. Я йому сказала, кажу, синок, ти ж знаєш, що я тебе дуже люблю. Ця переписка була вже останні дні. І він нічого не відповів. Він знав, звісно. Ну, прочитав. Так. А що він не прочитав тоді? Вітання з днем народження. Він не прочитав. І все. І з 20-го числа в мене просто... Я просипалася серед ночі від того, що в мене всю тіліпало. Були дуже важкі стан. Мабуть, це було передчуття. І він старшому сину сказав, що якщо, ну, у нас була сімейна чата, і я колись дивлюсь, а його там немає на початку війни. Я кажу, а навіщо ти його видалив? Ну, він не на зв'язку. Ну, так кажу, він з'явиться на зв'язку, а його видалили з сімейного чату. Ну, і потім він вже мені сказав це. Каже, він сам сказав, якщо я довго не буду на зв'язку, видаляй мене звідусіль. Ну, він міг втратити телефон, і цим телефоном могли скористуватись, і він не хотів неприємності. Вже побратим, який був з ним, ну, в бункері, вони ж там в основному в бункері, там вони всі врозь виходили на якісь завдання на вуличні. Але він з ним співпрацював по зв'язку, вони разом з ним були. І він вийшов не так давно з полону. І він розказав, мене це дуже хвилювало, де телефон його і ноутбук. І мені було дуже шкода, якби воно потрапило в чиїсь чужі руки. Дуже цього не хотілося. Але побратим сказав, що телефон і ноутбук він знищив. Знищив. Так. Сам знищив. Так. Ну, це краще. А розкажіть, будь ласка, трошки про вашу родину. Ви мені говорили, що ви були в Маріуполі, жили до цього в Маріуполі, так? А ви взагалі там виросли, народилися ваші діти? Я народилась в Росії, Алтайський край. Ми з мамою переїхали, коли мені було 10 років. Родина наша зародилась під Маріуполем. Це родина чоловіка. Ми там жили, там народились діти. Ось. Але вже в школу вони пішли обидва в Маріуполі. Ну і старший поступив в Києві в університет. А молодший вже підтягувався, він закінчив 9 класів і в Києві вже поступив в будівельне училище професійне. Ну, закінчував він його вже будучи в АТО. Ще будучи на Світлодарській дузі, він захищав диплом. Десь знайшов сарайчик якийсь, облаштувався там, розклав стерні автомат, розклав там свої шпаргалки, так би мовити. Ну, він все зробив, він відправив проєкт свій, захист, цей диплом, все. Відправив керівнику проєкту і вже захищав цей диплом отак от на лінії, на нулі. Він поки служив, він навчався в Національному університеті культури та мистецтв за фахом дизайнер інтер'єру. Він отримав цю спеціальність. Ось. Ну і
В принципі, перед самою війною ми намагались, війною я маю на увазі 2014 року. Ми намагались, у нас бізнес в Маріуполі був, у нас був весільний салон. І ну, якось переїхати до Києва, щоб поряд з дітьми бути. Ну і так частково нам це вдавалось, але війна нас торкнулася саме тим, що весь наш бізнес опинився на лінії зіткнення. Ми намагались його якось врятувати, закрити. Ну, але зараз там глибока окупація вже, це селище під Маріуполем. Ну, і таким чином ось ми опинились в Києві. І після вже училища він закінчував. Це була Майдан, Революція Гідності, молодший син. Він опинився знову в Маріуполі. Ну, таким чином, що ми думали, врятувалися, але він все одно повернувся. Це, мабуть, доля така в нього була. І ну, він говорив, що у нас російськомовна родина до 24 лютого була повністю. І він говорив, що ну, за своє місто, за своє село, в нього бабуся там під Маріуполем. Я лягу, я не пошкодую життя. Це моє рідне місто. Іноді мені здається, що він поряд. І мені здається, що в якомусь вигляді він повернеться. Його душа, можливо. Усвідомлення того, що він помер, воно прийшло коли, в який момент? Чи досі не прийшло? Воно досі не прийшло. Чому? Молодий, сповнений життя. Вони ж не хотіли помирати. Вони всі хотіли жити. І оці питання, чому? Чому така доля? Чому таке коротке життя? Вони не дають спокою. У вас два сина, правильно? Старший син у вас не у війську, ні? Ні. Він не військовий. Ну, він працює, допомагає армії. Для нього це теж був дуже великий стрес втратити молодшого брата. Ну, він в військомат ходив, якби він ходив. Він не ховається, він сказав, що якщо призовуть, я ховатись не буду. Ну, він не військовий. Яким був ваш син? Вертий. Сказав, зробив. На Майдан, як він бігав. Всі лягли спати, світло виключили, всі вдома. На ранок я просипаюсь, куртка димом воняє. Ти де був? Український дом освобождали. Все побите коктейлі Молотова, все в точечку пропалене. Шишка на лобі, резинова куля влучила. Метро не ходить, це пішки, з кимось домовлялись, вже спать лягає. І ось таким чином, тобто він не питав дозволу. Якщо він був впевнений, що йому потрібно там бути, то він там був. А з іншого боку, турботливий, ніжний. Якщо були такі рідкі хвилини, коли я вдень втомлена або лягла на диван, закрила очі, він підходив і накривав. Останнім часом він багато читав історичної літератури. Йому подобалась історія. Він стрибки з парашуту в нього були. Він хотів це випробування пройти, він його пройшов. Ну, звісно, що він планував ще і ще. Він грав на гітарі, він любив кросфіт, всякі такі вправи. Дуже багато він тренувався. Плавання любив. Ще колись, будучи студентом, він приніс мені на 8 березня невеличкий кактус. І каже, я хотів тобі купити квіти, але в мене грошей не вистачить. Він купив кактус. З тих пір я полюбляю кактуси.
І в нього була в Маріуполі кактус. І коли він поїхав на Світлодарську дугу, це ж багато часу, і він віддав якійсь дівчині, просто знайомий, подруга, віддав цей кактус. І я не могла знати, хто ця дівчина. Він просто сказав, віддав знайомі на зберігання. Але, каже, я обов'язково його заберу. Так, і уже зараз, коли в нього була річниця, ця дівчина в інстаграмі написала: «Твій кактус загинув в Маріуполі разом з тобою». Я зрозуміла, хто це. Так що він навіть кактус любив. Він малював. У нього є картини навіть на холсті. Малював акрилом. Ну, деякі навіть в музеї лежать його ці перші роботи. Вони, звісно, не такі професійні, але він любив малювати. Особливий. Я дуже сумую за ним. Він в 22-му році вже збирався звільнятись. Тобто він служив з 15-го року. І ну, вже були контузії в нього, поранень не було, але були контузії, вже трохи були проблеми зі здоров'ям, і він вирішив звільнитись вже і починати. Він хотів вже цивільне життя почати. Так як він казав, що дорослого цивільного життя він майже не знав, бо жив з нами, і з училища він зразу пішов воювати. Вже закінчував, будучи в АТО. Ну і хотів почати цивільне життя. Але почалась війна і все зруйнувало. Він пройшов всі гарячі точки: Світлодарська дуга, і звільнення Широкиного, і 9 місяців на Світлодарській дузі вони тільки були. Золоте, Гнутове, Опитне. Ну, тобто, всі ці виїзди у них були, і на кожному виїзді він міг втратити життя. На війну він перший раз взагалі тік, нам нічого не сказав. Сказав, на спортивні змагання зв'язку не буде, а сам поїхав під Донецьк. Неоформлений, не з групою добровольців. Ну і приїхав, став розказувати, де він був. А потім вже поїхав, уже ми знали, що він знов туди поїхав, Пєске село. І він тоді казав, що жалкує, що мамі не сказав навіть, де я був. Тоді ще були такі моменти, де їх могло накрити всіх. Тоді озброєння толком не було. І дуже прикра була ситуація. Були дуже обурені родини, коли на Хрещатику молодь не знала, що таке Азовсталь, що таке Оленівка, не чули, не знали, про оборону Маріуполя нічого не чули. Я частенько бачу в соцмережах, коли пишуть, що немає молоді, де брати інформацію. Тобто теж було опитування. Молодь не має в них, знаєте, оцих орієнтирів, героїв, на яких б вони брали приклад чи рівнялись. І вони кажуть, немає де брати інформацію. Ви знаєте, які питання діти задають на отаких от, ну, умовно скажемо, екскурсіях? А чому їх називали нацистами? Ну, тобто, це дуже добре, що вони задають такі питання, і вони можуть отримати відповіді на ці запитання. Приходять, наприклад, була така ситуація, коли в музей прийшов воєнком. Він, каже, був вражений кількістю загиблих і тим, які вони молоді і вмотивовані. Що казати, якщо воєнком вражений, то що казати тоді за інших, хто не дотичний зовсім до війни або в когось все добре? Ну, немало ж родин, кого це не торкнулося. Життя війшло в якусь колію, і воно продовжується. Люди сидять на лавочках по кав'ярнях, вони намагаються жити далі. І вони не хочуть цього чути. Тому я вірю в те відео,
Я просто бачу в цьому простір для роботи, що потрібно робити те, що ми робимо, і давати людям, звісно, що вони мають розважатися. Для цього і воюють на фронті, щоб люди були спроможні працювати, донатити, да, платити податки, щоб вони мали змогу і були стресостійкими навіть в цих умовах. Бо на цих людей саме ми можемо спиратись. На кого спиратись нам, коли ми втратили, крім загальнонаціонального стресу від війни, який отримала вся країна, ми ще отримали тривогу за своїх рідних і за втрату, з якою ми будемо жити до кінця життя свого. Біль не проходить, він посилюється. Ми просто звикаємо, ми навчаємось жити з цим болем. І на кого спиратись? От таким родинам, як не на тих, хто, ну, більш жвавий в цьому житті, можливо, або хто більш енергійний. Це опора нашого суспільства. Люди, які, родини, які нікого не втратили, і вони спроможні жити, радіти життю. Тобто це все має бути. Я сьогодні прокинулась, а ціна моєму ранковому сніданку – чи є життя? Ну, тобто це люди мають усвідомлювати, і в тому числі молоді. Це не має бути розповідь про цих героїв, не має бути додатковим стресом. Це має бути усвідомлення, в якій реальності ми живемо. Коли діти тоді питали, наприклад, чому їх називали нацистами, що ви дітям відповідали? От як ви відповідаєте, чому так сталося, хто вони насправді? І виставка присвячена тільки азовцям, так я зрозуміла? Так, виставка присвячена азовцям, оборонцям Маріуполя. Бо те, що ми змогли зібрати за оцей час, що відповідати таким дітям, що це російська пропаганда їх зробила. Вони отримали відсіч в Маріуполі в 14-му році. Це завдяки Азову був відстояний Маріуполь в 14-му році. І, ну, мабуть, ворог таким чином помстився. Ми робимо відкриття, ми пишемо сценарії в кожному місці, це свій сценарій. І там намагаємось розказати дуже стисло, дуже лаконічно, розказати історію оборони Маріуполя, історію оборони Азовсталі. Це все підкріплено відеороликами коротенькими, зі своїми сюжетами, зі своїми якимось, от я вставляю туди іменно історії от цих хлопців, які представлені на виставках, там дехто з них ще, дякувати Богові, живі, і от історії, наприклад, як вони святкують день народження. Це звичайні хлопці, дівчата, але вони об'єднались заради захисту батьківщини. І у них виявилось це побратим. Тобто це надійний тил, і вони мають одне одному дуже довіряти. Тому якщо людина ненадійна, вона просто не буде там служити. Мабуть, це, ну, от так їх тягнуло магнітом одне до одного, тому що під одним гаслом зібрались саме ті, хто відчував себе дотичним до цього гасла і хто сповідував ці побратимські, ці братерські заповіді азовські. От у них молитва українського націоналіста зараз вже багато підрозділів Збройних сил, тобто не тільки Азов, а й інші підрозділи, стали її використовувати. Свята мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітрів кавказських, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька хмель, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софіївських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю опромінеться. Тобто всі ці слова, вони до мурашок. І вони цю молитву читали, вони її всі знали на пам'ять, і вони її читали кожен ранок. І зараз, коли йде прощання,
побратими її читають. До молитви! Україна! Україна! Свята Мати Героїв! Свята Мати Героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Пролинь бурю вітрів Кавказь! Пролинь бурю вітрів Кавказь! Шум Карпатських рушаїв! Шум Карпатських рушаїв! Тобто, от коли ми спілкувалися з побратимами, я теж задавала це питання. Кажу, як так сталося, що такі вмотивовані, от такі ідейні хлопці опинились саме в цьому оточеному Маріуполі? Як це могло? Ну, от, мабуть, така доля у них, знаєте, вони воїни. Бути воїном жити вічно. От у них у багатьох були і татуювання такі, і на футболках було таке. Бути воїном, жити вічно. Тобто вони вірили в те, що найкраща смерть – це на полі бою. І навіть зараз хлопці з полону повиходили, вони одразу йдуть воювати. Більш-менш стають на ноги і йдуть воювати. Бо найкраща смерть – це смерть в бою, так вони вважають. Ви питали, чому саме так, от такі зібрались вони там. Попасти в Азов дуже непросто. Всіх підряд туди не брали. Бійців там брали, дуже щільний відбір був. Це, по-перше, перш за все, це психологічні тести. Це пройти КМБ в Азов, це дуже важке випробування. Психологічні тести, фізичне навантаження, так, як вони здавали цей, ну, це не екзамен, а іменно КМБ, як вони здавали. Там дуже на витривалість. Там прям підряд у них було декілька і спарінг, і мішки тягти, і ну, дуже багато перепон було. І в кінці ще спарінг, тобто вони вже ледь на ногах тримаються, ще потрібно витримати якийсь час спарінгу. А противник давався, ну, умовний противник, він давався свіженький. Тобто вхід був важкий, вихід легкий. За будь-які провину або щось, якщо людина не відповідала цим критеріям, просто виганяли без права повернення з полку. Там не йшлось ніяких мов, там, якщо людина п'юща або там травка якась, це одразу виганяли і без права повернення. Коли вони виїзд у них був на Світлодарську дугу, це з січня по вересень. Вони там одразу, син одразу розказує, так, вийшли мені гантелі туди на бойові. Зразу якийсь там сарайчик вони робили спортзал. Фотографія в нього, сніг лежить, а він з рушником на плечі з оголеним торсом іде сніжком обтиратись. Ну, тобто так, от турнік одразу робили і спорт. І навіть там вони долучали дітей, от вони до спорту, вони там їм влаштовували змагання. Ну, хіба це можуть бути інші воїни, а не такі, от про яких ми говоримо, вмотивованих і патріотичних. Я бачила у вас в соцмережах пост щодо проблем з кладовищем для загиблих героїв. А можете трошечки розказати, в чому взагалі проблема і чому так сталося, що зараз немає де, по суті, хоронити вам, вашого сина, так? Теж... Так, проблема насправді неочікувана. Виявилось в тому місці, де взагалі не мало бути ніяких проблем. І держава загальмувала там, де вона не мала гальмувати, а мала йти в форварді. Я хочу вам розказати, що відчувають родини, які втратили своїх дорогих синів і дочок в цій війні. Що означає для люблячої матері отримати звістку про загибель своєї дитини. Місяцями чекати тіла, шукати свою дитину по моргах, рефрижераторах або похованих в братніх могилах, як невідомі.
а потім доводити державі, що син загинув при захисті батьківщини. Розглядати фото решток тіл в пошуках знайомого татуювання. Ми проходимо цей важкий шлях, щоб з гідністю поховати своїх героїв. Ми й гадки не мали, що під час такої страшної війни ми будемо благати, вимагати від влади, від держави гідного ставлення до полеглих героїв та їх родин. Що ми будемо виборювати місце останнього спочинку наших синів. Я не знала, локомотивом мала бути. У нас в минулому році ми зайнялись питанням, тому що у нас саме південь опинився в такій ситуації, там його дуже швидко оточили. Маріуполь було повністю оточено дуже швидко з перших днів війни. І родини опинились, мало того, що вони отримали такі дуже жахливі звістки про загибель рідних, і опинились в такому становищі, що немає тіл. І ворог, на жаль, не віддає тіла загиблих, ну, всіх на всіх, скажімо так. Вони видають тіло на тіло. Ну, це жахливо, але це в цих реаліях ми живемо. А зараз багато родин чекають до сих пір. І, мабуть, половина ще не отримали тіл, щоб попрощатися гідно. І рік тому ще виникло це питання, стало дуже гостро. Ми почали, ну, яке у нас профільне міністерство, це Міністерство ветеранів. І ми там спілкувались і запропонували нам, що вони хочуть розробити такий проєкт, як Національне військове меморіальне кладовище в місті Києві. Нагадую, в травні ми ухвалили закон про військове меморіальне кладовище. 322 голоси! Всі фракції, всі міністерства, всі підтримали. Майже той самий. Ми ходили на ці наради, ну і тоді ми хотіли, щоб це було співоче поле. Тобто це схили Дніпра, щоб це було почесно, щоб це було гідно для героїв. Але ну, знайшлись причини, за якими відмова була, що співоче поле не можна. Тоді влада запропонувала Лису Гору. Але теж ну, ми не були в захваті від цієї земельної ділянки, але ну, нам так розказали, що це теж схили Дніпра, що це близько до центру. І ну, наші герої бачили пекло на землі в Маріуполі, тому історії про відьом нас, чесно кажучи, не дуже то і злякали. Тому ми погодились, ми робили з родинами виїзд на цю земельну ділянку, бачили, що там, в принципі, рівна місцевість, що там є ділянки без дерев, тобто не потрібно нічого рубати, видно батьківщину мати. Але теж декілька місяців було втрачено на обговорення і теж її відхилили. Ну і виїзди зробили ми на Биківню, Берковці, виставковий центр, там, де запропоновані були земельні ділянки. Ну і від Биківні були теж не дуже в захваті, бо це околиці. Але це була як компромісний варіант близько до метро Лісова. І, ну, в принципі, нам пообіцяли все дуже швидко зробити, що восени цього року вже мали відбутися перші поховання. Ну, так почалась наша епопея, і вона не закінчилась до сих пір. І в серпні місяці, коли вже ну, мали відбуватись ці поховання, нас зібрали в Міністерстві ветеранів і сообщили, що як ні в чому не бувало, нам почали презентацію нової земельної ділянки по Одеській трасі. За 20 кілометрів там за південним кладовищем почали пропонувати нову земельну ділянку. Ми були дуже обурені, в шоці. Це як? Просто без перед якихось предісловій, да, нам почали просто це пропонувати, наче отих півроку очікування і не було.
Хто прийняв це рішення? Відповіді у нас до сих пір немає. Ми вимагали письмових або документальних документів, чому не можна будувати в Биківні. Віра Літвиненко, мама загиблого в Маріуполі. Вона пише, що в неї закінчується термін договору утримання праху його сина. І вона чекала моменту поховання своєї дитини саме в Биківні. Таке їм пообіцяв уряд, таке їм пообіцяв міністр культури, так їм пообіцяла пані Лапутіна. Хто прийняв це рішення? Чому не можна? Дайте документи, якщо там були дослідження. Чи там були, ну, чому не можна, чому в березні було можна, і ви обіцяли, що все буде швидко рухатись, чому через півроку очікування стало не можна? Пані Віро, а де зараз прах вашого сина виходить? На тимчасовому зберіганні в київському крематорії. Уже термін збігає, нам потрібно вже забирати його додому. А на що, от як ви себе заспокоїте? Є щось, на що ви сподіваєтесь? Чи чого дуже хочете? Я можу себе заспокоїти тільки якоюсь роботою в пам'ять про нього. І ну, моє життя зараз зайнято цим 24/7. Я розумію, що особисто для нього я нічого не можу зробити. Зараз мами подають петиції, там, героя присвоїти. Я це не підтримую, тому що нагороди мають давати командування, а не матері. Для кожної матері її син – герой. І петиціями це не робиться. Ну, тобто, я можу зробити особисто для нього, тільки якщо я буду робити це для його підрозділу. І цим нести пам'ять і про нього, і про весь його славетний полк. Зараз стає питання забрати урну додому. І потрібно це питання теж вирішити. Ще є мрії про звільнений Маріуполь. І багато чого потрібно там зробити буде. Пам'ять про цей полк, бо вони це місто вважали своїм, і потрібно дожити до того моменту, коли це місто знов стане українським. Пройти по тим шляхам, де були ці бої, вже не страшно там, де вони були. Я казала, що мені вмерти не страшно, бо там мене зустріне моя дитина. І у нас багато хто мав. Ми так спілкуємось, вони кажуть, що ми перші туди побіжимо. Першим потягом, який туди поїде. Знаєте, пані Віро, я вам дуже от вдячна за те, що ви все це розповіли. І я дуже перепрошую за якісь уточнюючі питання, можливо, знаєте, які вам було боляче проговорювати. Але якщо не уточнювати щось і не питати, то якби і не буде зрозуміло, який біль переживають взагалі батьки, які втратили дитину, дівчата, які зараз у війську воюють, полонені. Тому я перепрошую, якщо я десь вам зробила боляче своїми питаннями, але я вдячна, що ви на них відповіли. Тому що все, що переживаєте ви, якби маємо переживати і ми, і підтримувати один одного, і має світ знати так, що ми переживаємо. Я, ви знаєте, я не була в Маріуполі, але коли його звільнять, я теж туди поїду. Ця ситуація, яка склалася з цими кладовищами, я ну, просто розумію, наскільки вона взагалі болюча для вас, для батьків, що ви не можете нормально похоронити своїх дітей. І, по суті, їх прах десь лежить на зберіганні, ви навіть не можете прийти на його могилу, бо її просто немає. Її немає, так. Це просто ну, от, жахливо. І я розумію, що цей шлях, яким ви йдете, він не так швидко закінчиться, і те, що ви боретеся і за ці кладовища, і далі про пам'ять про сина. Ви така молодець, справді. Думаю, він там пишається вам.
Він мені сили дає. Мені всі питають, де ти береш сили? А я кажу, що їх дає мені мій син. Він неймовірний, я їм дуже пишаюся. Нехай він вам дасть сили закінчити це все, щоб питання з цими кладовищами вирішилось так, як хочуть батьки, а не так, як хоче влада. І хай якнайбільше людей приходить, дивиться, і молодь виховується з правильними гаслами, так, і з правильним розумінням взагалі, в якій країні вони зростають, і що ця країна переживала, переживає і буде взагалі переживати. Дякую вам за це, дякую за це інтерв'ю. Так. Ну, я була дуже з вами відверта, і так, ви задавали питання, які ніхто не задавав раніше. Переживати все це важко, але я вам теж вдячна, що ви задаєте такі питання. Оце, ну, мабуть, ще не всі сльози виплакані, і їх потрібно виплакувати. Тобто, коли оця хвиля, вона накриває, і ти її нічим не згасиш, тільки оцим виплакуванням сліз. Тому, можливо, це правильно. Багато чого я вам наговорила, того, чого я не говорила раніше. Добре, пані Віра, тримайтеся. Ви Віра, я Надія. Так. І ще є любов. Ну, любов у нас є, звісно. Як же без неї? Щасливо тоді, на все добре. До побачення і добраніч. Добраніч. Відпочивайте.